Всім привіт, таки підписчикам, однодумцям, гостям мого каналу. Сьогодні презентую свій авторський сир із спряженого молока. Це самий ароматний сир в світі, самий смачний. Сижу біля нього, аромат зашкалює. І це він тільки ще зварений. Коли він постоє ще, він набере ще аромату свого. Це неперевершений сир. Я такого ніде не куштувала. І ще хочу дати вам завдання, і ніяк не можу придумати йому назву. Будь ласка, допоможіть мені з цим. Так, він ще молодий, тільки зварений. Він, в нього буде коричнева шкариночка своя. Своя підсохша. Я не витримала, розрізала. Саму-саму малесеньку. Саму-саму малесеньку. Аромат просто неймовірний. Текстура шовкова, ніжна, вершкова. Дуже пахне пряженим молоком. Якщо ви його дужче впарите, у вас навіть він буде темніший і дужче буде пахнути. Хто любить пряжене молоко, це неймовірно. І такого смаку, і аромату ви ніде не побачите. Отже, цей сир без заквасок, як завжди в нас, тільки на самому ферментові. Будь ласка, слухайте уважно. Якщо ви будете слухати уважно, то все буде зрозуміло. Все дуже легко, все дуже просто. Так, ще раз повторюсь, це моя авторська рецептура. І, можливо, десь хтось щось недочує. Пряженого молока, вміст пряженого молока в звичайному молокові не повинно перевищати 10%. Відсотків. Звичайне молоко беремо або з холодильника, або тільки з дойни нагріваємо. Так, зрозуміли. Я надіюсь на вашу допомогу по назві сиру. Ну так що, погнали. Рецепт. Біжіть готувати. Так, тепле молоко. 37-38 градусів. Трохи тепліше вашого тіла. Можете нагрівати з холодильника, в моєму випадку, як завжди, тільки з доїни. І спарила я вчора парене молоко, воно стояло в холодильнику, я підігріваю в каструльки також до такої самої температури. Тоді ще його пересіжу на всяк випадок, може десь шкурочка попалася. Значить, фермент у мене Мейто, наш продається в любій ветаптеці, я не рекламую, фермент може бути різний, який вам подобається. Сичужний, там, хочете рідкий, в рідкому вигляді, я розвожу, він в порошкообразний, я розвожу його на 500 літрів, мілілітрів води, і виходить у нас 50 мілілітрів на 10 літрів молока. Так, ну розводиться, тому що багато хто питає про Мейто, і якщо ми кидаємо більше, Мейто чуть не буде, не буде гірчить, не бійтеся. В сьогоднішньому випадкові будемо двойну дозу лить фермента, так як парене молоко погано ферментується. Ну, так як воно перемішається з цим, нічого не бійтеся, це все нормально. І так молочко нагріли, перецідили, вливаємо. Пареного молока повинно бути не більше 10% від общого літражу молока. Наприклад, 10 літрів молока, літра пареного. Вливаємо двійну дозу нашого ферменту і перемішуємо. Зоставляємо на 50-55 хвилин до часу, поки сформується наш сирний згусток. Все. Годинка пройшла, беремо формочки. У мене зараз такі, раніше я показувала, були
Звичайні з-під майонезу, вимиті ж, відеречка, пластмасові. Можна дірочки поробити чим хочете. Там шилом гарячим, голкою циганською гарячою. Мені підписниці казали, вилкою гарячою робили. І так, накладаємо формочки. І ставимо духовку. Духовка на мінімум, який тільки у вас є. Духовку ставимо на годину. І перевертаємо всього два рази. Перший раз через півгодини. Потім наступний раз перевертаємо. Зараз ще формочку візьму. Перевертаємо потім наступний раз. І 20% розчин солі, це 200 грам на літр води, з розрахунку 1 кілограм сиру на 6 годин. І так, я витягла свої бухточки вже з розсолу. У них такий бежевий колір. Хочете темніший набагато, впарюйте набагато дужче молоко. Я, наприклад, процентів на 30-35 упарила, можна впарювати до 50%. Ну, це він ще свіжий, він курочка буде набагато темніше. Так як зараз непомітно, що він коричневий, я вам зараз покажу для зрівняння звичайний сир. Ось, дивіться, це звичайний сир. Звичайнісінький. Цей буде мати всередині бежевий колір і зверху таку більш коричневату шкориночку. І так, пам'ятаємо, зараз зважимо, скільки в нас вийшовся виход. У нас 20 літрів було молока звичайного і 2 літри пряженого молочка. Який у нас вийшовся виход. Зараз глянемо. 3 кілограми, 60 грам. Дуже хороший виход. І так, так як наш сир без заквасок, 5, максимум 10 днів він хіба стоятиме. Ну, в принципі, достатньо для сільської місцевості, для себе з'їсти. Він достатньо буде м'якенький, достатньо ароматний і дуже-дуже смачний. Ложимо в холодильник на сухеньке чисте полотенечко. Перші 3 дні перевертаємо двічі на день, потім раз на день на сухе чисте полотенечко перевертаємо зверху. Своя шкірочка в нього підсихає. Хочете раніше їжте, хочете пізніше. В принципі, якось так. Всім смачного. Бажаємо здоров'я, мирного неба. Всім пока. Ще просили мене показати в розрізі сири, які ми варили, ну так як мраморний я варю дуже рідко, немає в розрізі. Покажу зараз качоту, царський і бринзочку.